Зміни до бюджетного кодексу, які Кабмін ухвалив 12 вересня, передбачають податок, що йде з заробітних плат військовим, йтиме в повному обсязі у держбюджет до кінця 2024 року. При вилученні військового податку з місцевих громад до кінця року держава отримає майже 26 мільярдів гривень, в наступному році – майже 94 мільярди. Гроші поділять навпіл та витратять на закупівлю техніки і обладнання, а також на нарощування обороноздатності України. Відтак, до цього 64% військового ПДФО отримували громади, на території яких розташовані військові частини, решта коштів розподілялась між державою та областями. До 1,4 мільярда гривень втратить бюджет Хмельницького при вилученні військового ПДФО, розповів Суспільному хмельницький міський голова Олександр Симчишин, що, за його словами, унеможливить допомогу військовим частинам. При цьому посадовець вважає, держава й зараз неефективна. Витрачає кошти на військових. Ми ремонтуємо військову техніку, ремонтуємо автомобільну техніку, бо Міноборони цього не робило. Ми купуємо мавіки, тому що Міноборони їх називало весільними. Ми купуємо ПВ-дрони, тому що, знову ж таки, їх ніхто не купував. Антидрони і все решта, чого не робили Міноборони. З державного бюджету на відновлення військової частини після прильоту в травні дали 200 тисяч гривень. Ми 28 мільйонів. Ми не дамо їх наступного року, тому що в нас їх не буде. Чорноострівська селищна громада, що на Хмельниччині, втратить 15 мільйонів гривень, що становить 10% від бюджету, каже селищний голова Михайло Дзісь. Коли були 14 числа, у нас надзвичайна ситуація військового характеру, селищна рада на позачерговій сесії виділила 6 мільйонів коштів своїх для покриття пошкоджень, які нанесли оцю вибухову хвилю. Кошти також, оці, щоб військова частина нам платила. Наразі вилучення військового ПДФО не є позитивним рішенням, говорить докторка економічних наук Раїса Квасницька. За її словами, у громад Хмельниччини, які від початку повномасштабної війни не раз переживали атаку ворога, у майбутньому може не стати коштів на відновлення інфраструктури та пропонує зміну системи розподілу коштів. Вони йдуть від того, де дислокується, де перекріплена військова частина. А це не є правильним. А було би дуже добре, і такі на сьогоднішній день є пропозиції інших економістів, дослідників, науковців і пересічних громадян, які цим цікавляться, що було би дуже добре, якщо б це було від того, де зареєстрований сам військовослужбовець. Слова хмельницького міського голови про неефективне використання Міністерством оборони бюджетних коштів слушні, говорить докторка економічних наук. Немає такої великої прозорості в тому, на що використовуються кошти Міноборони. Ми знаємо скандальні справи, які стосуються закупівлі літніх курток, які, переїхавши декілька кордонів, стали зимовими. Зимових стали літніми. Проте й для громад Хмельниччини, каже Раїса Квасницька, неефективне використання коштів є притаманним, що й стало однією з причин вилучення військового ПДФО. Хмельниччина не є виключенням тим, що у нас бруківки вже поклали там, де, може, її не треба було класти. І, вибачте, різні, ну, на сьогоднішній день іде дискусія, така палка дискусія проти моста, який має будуватися до Лишина. Рішення про спрямування військового податку в держбюджет наразі підтримав бюджетний комітет Верховної Ради України. Далі його мають розглянути на пленарному засіданні парламенту. Діана Колесник, Наталія Сідова, Олександр Горішевський, Віктор Кривий. Суспільне новини. Хмельниччина.